В Запорізькій області триває модернізація професійно-технічної освіти. Цього тижня підписали меморандум про співпрацю з європейськими партнерами. Як підняти престиж робітничих спеціальностей, знає професійна Маргарита Безбородова. В рамках програми EU for Skills Європейський Союз виділив 800 тисяч євро на модернізацію інфраструктури Запорізького політехнічного центру професійно-технічної освіти. Таку підтримку вирішили затвердити підписанням меморандуму. Свої підписи під документом залишили голова Запорізької облдержадміністрації Олександр Старух, директор Південно-Східного регіонального представництва Українського фонду соціальних інвестицій Василь Буртник, заступник міського голови Запоріжжя Анатолій Васюк та директор державного навчального закладу Запорізький політехнічний центр професійно-технічної освіти Володимир Полухін. Останній зазначив, роботи багато. Перш за все, оновити матеріально-технічну базу, кадрову базу. І саме головне – працювати на те, на що ми здатні. Тобто на нову якість робітничих кадрів. Особливо для нашого Запорізького регіону. А планів у нас дуже багато. З нашим обласним департаментом освіти і науки у нас дуже вже розроблені заходи, і причому з перспективою на 3-5 років. Я думаю, що ми виправдаємо цю довіру. Відповідно до меморандуму, вказаному навчальному закладі зроблять ремонт та закуплять необхідне сучасне обладнання. Майбутні зварники, слюсарі, електромонтери, кухарі, кондитери, електромеханіки та техніки незабаром навчатимуться в оновлених навчальних лабораторіях. Василь Буртник, директор Південно-Східного регіонального представництва Українського фонду соціальних інвестицій, наголосив на тому, що в Україні попит абітурієнтів на вищу освіту сильно перевищує реальні потреби ринку. Молоді люди в основному зорієнтовані на здобуття вищої освіти, що, так би мовити, у нас ця піраміда перевернута трохи. В всьому світі 80% молодих людей здобуває професійну освіту, і тільки 20% приблизно – це вищу освіту. У нас це трохи зміщено. Настав час зорієнтувати молоду людину, щоб вона здобувала робітничу професію. Це престижно, цікаво, ну і, звичайно, повинно бути високооплачувано. Майбутні ремонти та модернізація фінансуються Європейським Союзом та реалізуються завдяки Німецькому державному банку розвитку.